На черговій сесії Смілянської міськради, що відбудеться 25 вересня, депутати планують вносити зміни до бюджету громади. Це пов'язано з отриманням трансфертів із обласного бюджету, збільшенням дохідної частини як основного, так і спеціального фонду бюджету міста. Тож на бюджетні комісії виділили кошти з бюджету на ремонт харчоблоку в одному з навчальних закладів міста. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 13.08 збільшується дохідна частина загального фонду бюджету в сумі 5 мільйонів 180 тисяч 500 гривень. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику коштів управління освіти, молоді та спорту в сумі 5 мільйонів 180 тисяч 500 гривень на капітальний ремонт харчоблоку навчально-виховного комплексу ліцей загальноосвітня школа 1-3 ступенів «Лідер». Збільшується дохідна частина бюджету на виплату одноразової грошової допомоги. А також збільшується дохідна частина бюджету в сумі 200 тисяч гривень. Це інші субвенції. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення за напрямом виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 50 тисяч гривень членам сімей осіб, смерть яких пов'язана з проведенням АТО, ООС, здійснення заходів, необхідних для забезпечення оборони України. Будуть виділені кошти і на придбання засобів навчання і обладнання з предмету захисту країни. Теж збільшується дохідна частина по субвенції з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, який утворився на початок бюджетного періоду, в сумі 3 мільйона 97 тисяч 633 гривні, і ці кошти теж спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту. Із них 1 мільйон 521 тисяча 652 гривні на придбання засобів навчання для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України». 1 мільйон 575 тисяч 981 гривня на придбання обладнання для забезпечення викладання навчального предмета «Захист України». Також збільшить субвенцію на закупівлю обладнання для викладання природничих наук в пілотних закладах освіти. Теж збільшується субвенція в сумі 3 мільйона 293 тисячі 598 гривень. Ці кошти теж спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту. Із них 1 мільйон 903 тисячі 669 гривень на закупівлю засобів навчання та обладнання, комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів природничої галузі освіти. Це кабінети фізики, хімії, біології, географії, природничих наук для закладів загальної середньої освіти. В сумі 801 тисяча 125 гривень кошти спрямовуються на закупівлю засобів навчання та обладнання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання, меблів для навчальних кабінетів пілотних закладів освіти. І 588 тисяч 804 гривні кошти спрямовуються на закупівлі навчальної та навчально-методичної літератури, в тому числі їх електронних версій для учнів та педагогічних працівників пілотних закладів освіти. По програмі розвитку підтримки та надання медичних послуг отримали трансферти з бюджетів інших територіальних громад. Понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Смілянська багатопрофільна лікарня» імені Софії Бобринської. А саме, за рахунок відповідно до рішення Білозірської сільської ради збільшуються кошти на цю програму в сумі 49 269 гривень. Відповідно до рішення Балаклеївської сільської ради збільшуються бюджетні призначення на цю програму в сумі 2 мільйона 153 тисячі 816 гривень. Відповідно до рішення Тернівської сільської ради збільшуються бюджетні призначення в сумі 279 тисяч 602 гривні. А й також відповідно до рішення Мошнівської сільської ради збільшується бюджетні призначення в сумі 31 198 гривень. Будуть виділені кошти і на виконання певних міських програм, в тому числі і за рахунок перерозподілу коштів із резервного фонду. Головному розпоряднику виконавчому комітету пропонується спрямувати кошти в сумі 1 мільйон 505 тисяч 987 гривень 70 копійок.
із них на програму поховання військовослужбовців, які загинули, померли під час проходження служби, в сумі 440 тисяч гривень. На програму розвитку підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення комунального некомерційного підприємства «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» в сумі 75 тисяч 200 гривень. На підтримку сил оборони та безпеки спрямовуються кошти в сумі 940 тисяч 787 гривень 70 копійок. На програму організації та відзначення державних, міських, пам'ятних, професійних свят, урочистих подій, нагородження почесним знанням, відзнакою міської ради та виконавчого комітету, привітання ювілярів трудових колективів міста, вшанування пам'яті, пам'яті визначених діячів міста, учасників АТО та ООС в сумі 50 тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на виплату грошової премії почесному громадянину міста Єпіфанову Владиславу Миколайовичу. Всі ці зміни розглянуті на бюджетній комісії Смілянської міськради і будуть винесені на розгляд сесії.